Говоримо з Олегом Ждановим, полковником запасу Збройних сил України. Пане Олеже, добрий день, слава Україні. Сподіваюсь, хоч з вами зможемо. Так, я вас бачу, чудово. Отже, як ви вважаєте, з чим може бути посилення цих ракетних обстрілів пов'язане? Наприклад, от Міністерство оборони Росії напередодні замінило керівництво цих центрального і південного угруповань, які якраз воюють в Україні. Чи це може бути пов'язано, чи ви маєте іншу думку щодо цього? Ні, я думаю, що це більше пов'язано з нашими успіхами взагалі на фронті. І як з воєнними, так і з політичними успіхами. Ну, по-перше, згадайте, як ми дуже влучно погромили і гарнізон на острові Зміїний, фактично знищив його, і газовидобувні платформи вишки Бойка, які більше були військовими об'єктами, ніж газовидобувними. От. І в тому числі і по складах пройшлися з боєприпасами російської армії командні пункти, і ми набули статус кандидата в Європейський Союз. Так що тут ми так, в принципі, так воно і передбачалося, що треба очікувати якусь помсту з боку Російської Федерації. От ця помста, вони не можуть сьогодні ескалірувати конфлікт на фронті, у них немає сил і засобів для цього. Але от таку дистанційний вплив на нас нанести ракетні удари, масовані ракетні удари, да, на жаль, вони можуть. А вашу думку, чи буде ця тенденція далі продовжуватись? Бо ми бачимо і до кордону з білоруської сторони вони там стягують, і ракетоносці в Чорне море виводять один за одним. Ну, думаю, що так. Да. Я думаю, що певний час це буде тривати. Можливо, ще десь тиждень буде напруги, а потім це може піти на спад. Чому? Тому що у них теж не так багато сил і засобів для того, щоб наносити постійно або тримати темп нанесення ракетних ударів по Україні. Ну, от дивіться, тут якраз питання про ресурси. Знаєте, ми між собою, коли говоримо, ну там люди, які далекі від військової справи, то от в нас завжди питання, та скільки ж в них тих ракет? Зрозуміло, що вони десятиріччями їх будували собі, робили і накопичували. Але менше з тим, все ж колись має закінчитись, і я так розумію, швидко ці запаси не поповниш. Чи є такі ресурси в Росії, як вважаєте? Ні, таких ресурсів немає. До речі, навіть розпорядження Путіна про те, що терміново відновити і збільшити випуск калібрів і перевести підприємство на цілодобовий режим роботи, воно зависло в повітрі. Чому? Тому що без імпортних комплектуючих сьогодні Росія не здатна випускати калібри. Але я вам скажу так, що ракетний потенціал Росії оцінюється десь близько 5-6 тисяч ракет. От порахуйте, скільки. Ну, от навіть тих, які вони застосовують з бомбардувальників Ту-22М3, ракета Х-22. Стара радянська ракета 68-му році поставлена на озброєння Збройних сил Радянського Союзу. Таких було випущено більше тисячі штук. Угу. От порахуйте, скільки у них ще залишилось. Там дуже багато. Нам треба від наших партнерів вимагати засоби протиповітряної оборони, розставляти, робити у нас повітряний щит. Іншого способу уберегтися від цих ракетних ударів, на жаль, я не бачу. От ви сказали про імпортні складові, без яких неможливо ці калібри робити. Але чи не знайдуть вони ринки сировини, ну скажімо, в тих країнах, які або тримають нейтралітет, або підтримують Росію? Бо такі, на жаль, теж є. Ну, я знаю, була інформація, що через дві країни вони пробують, це Казахстан і це Грузія. Ці дві країни, Росія пробує розробити схеми для того, щоб обійти санкції, в першу чергу закупити от ці електронні чіпи, які необхідні для виробництва зброї, в першу чергу. Угу. Тоді от щодо зміни керівництва цих угруповань, які воюють в Україні, на вашу думку, після цього якось зміниться тактика ведення війни в Україні російська? Ну, думаю, що да. Кожна, як кажуть, нова мітла по-новому мете. Тому кожен керівник буде привносити якусь свою лепту, і ми будемо бачити
ми будемо бачити зміни в тактиці на полі бою. Але таке швидка зміна, і така вона вже стає майже системною, вона розбалансовує саму систему військового управління. І нам це на користь, тому що поки штаби підлаштуються під нового командувача, це вносить сумятицю в організацію і ведення бойових дій. Тому побачимо, ми обов'язково побачимо особливості, але не так швидко, десь може за тиждень, а може і за два. Угу. А ось ці вчорашні переговори Путіна і Лукашенка, де вони там уже знову почали говорити про це союзну державу, чи не може бути це знову ж таки черговим свідченням, що білоруський напрямок цей стає для нас все небезпечнішим? От ваша думка? Я думаю, що ні. Я думаю, що ситуація зберігається на також 50-50 насчет вступу білоруської армії в війну. Білорусь то вже давно вступила і воює на боці Російської Федерації. А от білоруська армія поки ще ні. Але судячи з того, що Російська Федерація буде передавати боєприпаси і техніку, яку вона знімала з озброєння, є така інформація, в Російську Федерацію, раз вони віддають свої запаси, значить вони не збираються воювати самі. Угу. Дякую вам. Полковник запасу Збройних сил України Олег Жданов був з нами на зв'язку. От обговорили ми, зокрема, і про ці ракетні обстріли, про посилення, чим це може бути пов'язано, ну і про перспективи активізації білоруських військ.